Шановний пане президенте, шановні журналісти, шановні всі присутні, радий знову сьогодні вітати в Україні президента Латвійської Республіки Егілса Левіца. А ми сьогодні разом з паном президентом і з першими леді наших держав України і Латвії вшанували пам'ять наших героїв на полі почесних поховань Личаківського кладовища. Це вже третій візит, до речі, пана президента від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Як і попередні візити, цей став змістовним і символічним. По-перше, ми підписали з паном президентом тільки що спільну декларацію. Декларація, яка свідчить про те, що свідчує підтримку Латвією повноправної євроінтеграції України, європейської, євроатлантичної інтеграції України. Лише з Україною у своєму складі європейський проект стане дійсно довершеним. Лише з Україною у своєму складі НАТО стане дійсно міцним, міцним захисником народів Європи та усіх спільних наших цінностей. Україна боротьбою за свою свободу і вільну Європу безпрецедентно об'єднала Європейський Союз. Наша незламність протягом більш ніж року цієї повномасштабної війни беззаперечно доводить, що український внесок у спільну євроатлантичну безпеку буде дійсно унікальним. Я дякую вам, пане президенте, і усьому латвійському народу за незмінну підтримку наших людей, незмінну підтримку України на цьому шляху інтеграції з Євросоюзом і НАТО. І в цій боротьбі за нашу землю і за наше життя. Сьогодні ж пан президент разом з іншими високими гостями України братиме участь у спеціальній конференції, яку ми проводимо вперше, проводимо у Львові під назвою United for Justice, об'єднання заради справедливості. Як досвідчений правник, як людина, що добре знається на роботі європейських інституцій та глобальних структур, пан президент Левіц особисто та Латвійська Республіка в цілому впевнені стануть потужними помічниками для нас, для України у притягненні до відповідальності усіх російських вбивць, терористів та катів. На переговорах сьогодні ми торкнулися відповідних питань, зокрема створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії Російської Федерації проти України, процесу підготовки голосування Генеральної асамблеї ООН за відповідну українську резолюцію, співпраці з Міжнародним кримінальним судом і юридичними інституціями європейської спільноти. Один з аспектів відповідальності Росії за війну – це продовження санкційного тиску. Латвія визнала Росію державою-спонсором тероризму. На основі цього визнання базується принципова підтримка Латвією спільних європейських санкцій. Сьогодні ми обговорили, як можна додатково посилити тиск на Росію. Ще до повномасштабного російського вторгнення Латвія почала допомагати Україні, почала надавати Україні збройну допомогу, зокрема «Стінгери». Це було правильним сигналом усій європейській спільноті, конкретною дієвою допомогою нашій обороні. Протягом року латвійська оборона, оборонна підтримка, вона залишалась відчутною. Я за це дуже вам особисто вдячен уряду, суспільству. Сьогодні ми обговорили, як разом з нашими союзниками і партнерами ми можемо ще посилити наших воїнів та наблизити час звільнення усієї української землі від російських окупантів. Ми передали документ щодо першочергових потреб для нашої оборони. На другій частині нашої зустрічі з паном президентом ми обговоримо відновлення України, участь Латвії у відбудові України, зокрема Чернігівська область, а також у проведенні розмінування, щоб дати нашим людям гарантії безпечного життя. Звичайно, я вдячен пану президенту і Латвії в цілому за готовність підтримати Україну, підтримати українську формулу миру та долучитись до реалізації конкретних її пунктів.
Отже, пане президенте, дякую вам за ваш візит, за візит вашої команди, першої леді Латвії, за вашу велику підтримку, за те, що у нас є такі дійсно і партнери, і друзі. Слава Україні! Заява президента Латвійської Республіки. Пане президенте Володимире, я дуже радий вас знову бачити, сидіти поруч з вами, зустрічатися з вами, з першою леді. Це дійсно вже мій третій візит до України після початку повномасштабної війни 24 лютого минулого року. І сьогодні я ще раз підкреслив повну підтримку Латвії для України. Ми будемо допомагати стільки, скільки цього буде необхідно. Адже ви боретеся за нашу свободу і за наші цінності. Україна повинна перемогти у цій війні. Це очевидно. І зараз західні країни, країни-члени НАТО, країни-члени Європейського Союзу, всі вони зараз кажуть, що перемога України є основною метою цієї війни і немає жодних сумнівів в перемозі України. Ми обговорили поточну підтримку Латвії для України не тільки з боку уряду, але й з боку муніципалітетів і громадянського суспільства. Ми говорили про практичну і політичну підтримку. Якщо говорити практично, то тут ми безумовно допоможемо. І політично, то тут мова йде про наш голос в Європейському Союзі, в НАТО, в Організації Об'єднаних Націй та на інших міжнародних платформах і майданчиках. Із, підтримка Латвії для України вже перевищила 1% ВВП з огляду на останній пакет допомоги. Це мова йде лише про військову підтримку. Це для нас є пріоритетом, оскільки протягом наступних місяців Україну чекає на вирішальні бойові дії. І ми безумовно підтримуємо Україну у ці часи. Ми продовжуємо працювати над постачанням різноманітної військової техніки та обладнання. Ми також говоримо, спілкуємося з союзниками, переконуємо їх у необхідності швидкого забезпечення швидких поставок того, що вони обіцяли. Ми також здійснюємо підготовку українських військовослужбовців через місію тренувальну по лінії Європейського Союзу. Так, що стосується гуманітарної підтримки, що мова йде про психосоціальну підтримку тих людей, особливо жінок, які зазнали пошкодження внаслідок цієї війни, ми також здійснюємо цю допомогу і військовослужбовцям. Ми передаємо генератори, трансформатори для забезпечення енергетичних потреб. Крім того, Латвія долучатиметься до процесів відбудови Чернігівської області. Новий бюджет буде наступному тижні затверджено, і там окремою строкою прописано в бюджеті кошти на допомогу Чернігівській області. Крім того, ми допомагаємо Україні з проведенням реформ на шляху до євроінтеграційного процесу. Ми підтримуємо те, щоб перемовини по дуже конкретним аспектам процесу набуття повноцінного членства починалися якомога раніше цього року. Крім того, разом з Україною повністю працюємо по тиску на Росію, мови не йде тільки про санкції, мови йде ще і про відповідальність. Я також просуватиму ідею спеціального трибуналу, адже жоден інший міжнародний суд не може розглядати справу про злочин агресії. Звичайно, міжнародний суд відіграє важливу роль у вигляді збору доказів про вчинення окремих злочинів, але важливо розглянути і злочин вчинення агресії, а це злочин, який вчинявся керівництвом. Звичайно, є
цей злочин передбачений міжнародним законодавством, але немає суду, який має мандат на розгляд відповідних злочинів. Саме тому є невідкладна потреба для того, щоб зберегти вже досягнутий рівень власне міжнародного права, от, і дотримання його, необхідно забезпечити створення міжнародного суду, який розглядав би ці питання. Крім того, необхідно створити законодавчі юридичні підстави для використання заморожених активів Росії на з подальшим їх використанням для відбудови України у вигляді репарацій. Це може бути зроблено зараз, але і безумовно має бути зроблено після війни, адже західна підтримка для України відіграватиме важливу роль. То чого б не використовувати ці заморожені російські активи, адже мова йде про понад 300 мільярдів доларів, які заморожені. Звичайно, їх можна було б використовувати для України. Тепер питання довгострокового миру і безпеки. Ми підтримуємо мирний план президента Зеленського, який складається з 10 кроків. Мирна формула – це те, що дозволить створити довготривалий мир, який ґрунтується на нормах міжнародного права, який також передбачає повну територіальну цілісність України в межах кордонів 1991 року. Без цього мир не буде довготривалим, а нам потрібен довготривалий мир, оскільки ми маємо планувати на довгий період часу, маючи агресивну Росію під боком. І, звичайно, коли Україна увійде до складу європейської родини, це ми також будемо допомагати стримувати Росію від подальших агресій. Росія несе відповідальність за зупинку цієї війни, і лише Україна буде вирішувати про свої кроки до миру. Я хотів би ще раз підкреслити, що лише Україна і тільки Україна може говорити про прийнятний для себе мир. Тому що очевидно, що довготривалий мир означатиме повну територіальну цілісність України. І, до речі, і Росії. Тому що Росія має повернутися до своїх територій, до своїх кордонів, які є міжнародно визнаними. Це чудово зрозуміло. Ми також наголосили на тому, що Україна має повне право вступати до безпекових альянсів. А це означає НАТО. І з огляду на майбутній саміт НАТО у Вільнюсі, ми чудово розуміємо, що Україна продовжує євроінтеграційні процеси і що НАТО відіграє дуже важливу роль у архітектурі безпеки. Латвія підтримує включення України до НАТО, як тільки умови цього дозволять. Я також хотів би подякувати президенту Зеленському за можливість приїхати до Львова і ще раз підкреслити слова допомоги і підтримки Україні на захисті європейських цінностей. Слава Україні і героям слава! Дякую, шановні колеги. Ваші запитання, будь ласка. ТВ-3, Латвія. Your microphone, please wait for your mic. Добрий день, пане президенте. Перше всього хочу подякувати вам за вашу силу і незламності. Запитання буду задавати англійською мовою, тому що вас прекрасно в Україні. Розмовляю, ну розумію, але не розмовляю. Я щойно повернулася з Донбасу. Я бачила на свої очі ситуацію в Бахмуті і інших містах на передовій, наскільки там складно.
І те, що поставки з західних країн є дуже повільними. Питання, як ви думаєте, що ми, Латвія, разом з іншими країнами Балтики можемо зробити для того, щоб примножити український голос в європейських установах та в НАТО? Дякую. Дякую за запитання. Буду відповідати українською, бо ви все розумієте. По-перше, хочу вам подякувати і вашим колегам за те, що ви були на Донбасі. Сьогодні це дуже важливо підтримувати хлопців, дівчат, всіх наших воїнів, які на Сході борються. Я завжди про це говорю. Про те, що останній час це дуже важливо, і ми з колегами це обговорювали і сьогодні, що дуже важливо розуміти, війна не закінчилась, і люди гинуть зараз там. І те, що війна так далеко, це відчуття, і воно хибне, тому що війна, якщо стіна із наших героїчних людей не витримає, війна піде далі і буде знов окупація нашої держави. Я впевнений, що ми переможемо. Сумніву немає, переможемо, але все це ціна цієї перемоги. Кількість часу – це значить кількість людей. І тому я ще раз вам вдячний за те, що ви були там, на Донбасі, на Сході, і підтримували наших людей, які точно сьогодні знаходяться не в комфортних умовах. І роблять все, щоб всі інші мали на це право у майбутньому, в нашій державі і в усій Європі. І про це сьогодні сказав президент Латвійської Республіки. Ми воюємо за спільні цінності, за спільне майбутнє. Чим може допомогти Латвія? По-перше, Латвія реально допомагає. І ще раз підтверджую, всі виклики, які у нас були, від оборони, дефіцити до результат страшних атак по енергосистемі, тобто з різними energy issues. І все це дійсно нам максимально, наші латвійські друзі максимально допомагали на рівні держави і волонтери, до речі, і на рівні суспільства. Ми за це вдячні. Що сьогодні не можна втратити? Не може бути компромісів по санкціях. Це те, що ми бачимо, що відбувається. Воно постійно відбувається. Ми постійно, знаєте, якось заводимо самі себе, і потім заводимо всіх інших. І тут ми вдячні за адвокацію нашим балтійським друзям. Це правда. Латвія, Литва, Естонія, а також Польща. Ці держави завжди підтримують максимально в Європейському Союзі. Все те, що ми бачимо, ми працюємо з аналітикою, як санкції обходять росіяни, як вони це роблять, хто їм допомагає. На жаль, є держави, на жаль, навіть є члени Європейського Союзу, які не готові потужно діяти. Ось тому знаходять іноді в деяких санкційних кроках компроміси. Це унеможливлює швидку перемогу. Тому що військова інфраструктура в Російській Федерації залежить від цього. Ми повинні зробити все, щоб не дати їм можливості виробляти ту кількість цієї зброї, з якою вони до нас приходили, і вони ще можуть прийти. Але санкції діють. Важливо дотиснути партнерів як в Європі, так і в всьому світі. Це де нам потрібна допомога Латвії. У Латвії є, щоб там не говорили про розміри держав, але рівноправний голос в Європейському Союзі. Рівноправний голос на майданчику ООН і в інших міжнародних організаціях. Тому ми високо цінуємо, що цей голос завжди за правду і за Україну. І тому ця підтримка на майданчику ООН, підтримка на засіданнях країн-союзників НАТО, підтримка на засіданнях в Рамштайні, де виділяється або прискорюється допомога, прискорюється амуніція. Ця підтримка для нас дуже-дуже важлива.
Ну, в принципі, от в таких напрямках нам і потрібно далі працювати. Головне, щоб більше було міцних держав з міцним словом, таких як Латвія. Дякую. Наступне запитання телеканалу Рада, будь ласка. Панове президенте, вітаю вас. Містер Левіц, welcome to Ukraine for the time. Питання до вас обох. Напевно, варто почати з нашого гостя. Росія за всю свою історію створила безліч воєн і принесла багато болю та страждань різним народам. Нині ми говоримо про те, що Україна вже повинна перемогти. Цей рік має бути перемогою. Президент Зеленський сказав про швидку перемогу, що для цього потрібно. А наразі, на вашу думку, що може зробити в цілому цивілізований світ для того, щоб унеможливити подальші загрози для будь-якої нації та будь-якого народу з боку російського імперіалістичного режиму і з боку російських зазіхань? Maybe, Mr. Levitz, the question is about open borders, Russian borders. You mentioned this. Thank you. Дуже дякую за ваше запитання. Очевидно, що протягом тривалого періоду часу Росія залишатиметься агресивною країною. І, безумовно, Україна має і переможе у цій війні. Але, якщо говорити про довготривалу перспективу, лише стримування Росії може здійснюватися за рахунок реальних військових спроможностей. А це означає, що НАТО має мати достатньо військових спроможностей і на східному флангу, і тих країнах, які складають східний фланг з доєднанням Фінляндії, означатиме, що кордони і довжина кордонів між Росією та НАТО збільшиться на суттєво. І відтоді потужний потенціал НАТО може стримувати Росію, тому що Росія знатиме, що будь-які напади не мають сенсу, тому що вони зазнають поразки. І саме в цьому полягає стратегія НАТО, яка була ухвалена на саміті в Мадриді минулого року. Отже, це саме правильний шлях, як вести себе із такою агресивною країною, якою є Росія. Це довгостривалий процес. Тепер, повертаючись до короткострокового процесу, всі країни, весь вільний світ має підтримувати військову зараз Україну. І зараз ми робимо все можливе для того, щоб забезпечити, а що вся та зброя, яку пообіцяв Захід, щоб вона була доправлена до України у якомога коротший термін часу. Україна мала можливість перемогти у цій війні, аби ми могли отримати нову архітектуру безпеки. Не такою, як вона була раніше, з Росією, а проти Росії. Тому що якщо Росія не змінить свою агресивну ідеологію, то вона залишатиметься протягом тривалого періоду часу саме агресивною країною. Для того, щоб змінити цю ідеологію, я думаю, що на це знадобиться дуже тривалий час, тому що зараз мова вже йде не тільки про лідерство, але і керівництво країни, але й про те, що велика частина російського суспільства зараз пронизана оцією колоністичною, імперіалістичною ідеологією. І саме тому ми маємо бути готовими до довгострокової архітектури безпеки, що ґрунтується саме на військовому потенціалі усіх країн-членів НАТО. А вже після війни до них долучиться і Україна, тому що Україна після війни буде однією з найпотужніших країн за військовим потенціалом. І, по суті, це єдині збройні сили, що мають потужний військовий досвід. І це дуже, дуже важливе буде надбання для НАТО. І надбання, яке служитиме стримуванням для Росії.
Так. Я не знаю, мені здається, президент все сказав, якщо чесно. Агресивні дії Російської Федерації без провалу в Україні не припиняться. Всім зрозуміло. Росія цю війну, я впевнений, не витримає. Вже їх наративи всюди не діють так потужно, як це було спочатку. Вже ми об'єднали Європейський Союз всі разом. Всі це розуміють, що такий примітивізм, в який дехто ще вірить, що вони прийшли звільнити нашу державу від нацистів. І ми вже бачимо, коли вони хочуть перевернути уряд Молдови. Цікаво, що вони там бояться і від чого вони захищаються. Що може зробити такого Кишинєв? Що може Кишинєв зробити? Захопити Москву тощо. Тобто всі розуміють, що вони, смішно виглядає, всі розуміють, їм потрібен занепад в Україні, їм потрібен занепад на всіх на сході Європи і там, де була присутність Радянського Союзу, Радянської армії. Ну, в принципі, все. І ця агресивна поведінка завжди в історії, коли так люди діяли, коли не могли навести порядок у себе в державі і не могли розвивати економіку, не могли нічого зробити, тому що були жебраки. І ось і все, тому захоплювали інші території. Росія це робить, ми їх зупинимо з нашими партнерами, у нас немає іншого виходу і, якщо чесно, іншого бажання вже немає. Давно. Тому перемоги, наша перемога, перемога в Україні, перемога України і зупинить агресію Росії, на мою думку. Ще маємо час на одне коротке запитання. Коротке, like a short one, ITV. President Zelensky, this week we've met with your soldiers in Bakhmut. We've seen your airmen here as well. They've all told us that they have a shortage of weaponry, they have poor quality aircraft and helicopters. In the second year of this war, what can you do to speed up the supply of weaponry? And do you believe that the West will have a long-term commitment to supporting this country? У нас достатньо відкрита війна. Дякую вам за запитання. Тому що можна зробити? Це публічно говорити про те, чого нам не вистачає. І держави, які нам допомагають, можуть абсолютно публічно підтримувати постачання тієї чи іншої зброї. Більше ніяких секретів немає, яка у нас зброя. Більше немає ніяких секретів чи таємниць, що там є в Росії. Всім зрозуміло, що там не така потужна армія, просто дуже багато людей, яких абсолютно не жалко тому керівництву. Ну, давайте не про них, давайте про нас. Артилерія номер один, це те, що нам потрібно, як системи, так і амуніція, снаряди великої кількості, щоб зупинити Росію. Не стріляти по території Росії, а щоб їх викинути з нашої території, що є справедливим. Так само, як і про літаки. Дефіцит з літаками, почати тренувальні місії. Ми проговорили це і маємо підтвердження, підтримку з боку Великобританії. Маємо підтримку з боку Польщі. Сьогодні говорили, де наші партнери з Латвії. І також Литва і Естонія можуть нам допомогти в тренувальних відповідних місіях, нам потрібні літаки. Просто не говорити, не щось там та обіцяти, просто навчати наших хлопців і передавати літаки. Танкова коаліція почалась. Я вважаю, що як би там не було, ми отримуємо танкову армію. Я в цьому абсолютно впевнений. Ми вже бачимо, наші хлопці, наші Збройні Сили навчаються, скоро це буде. Але, тим не менш, є відповідний дефіцит. Ну, ось і все.